Аркадій Корнацький повторно балотується по 132-му виборчому округу. В 2014-му висувався від партії «Блок Петра Порошенка», цьогоріч самовисуванець. За свою каденцію тричі виступив з місця, востаннє в 2016-му, та зробив 8 депутатських запитів. Аркадій Корнацький в якості народного депутата є самим заядлим прогульщиком. Тому що за період своєї каденції він був відсутній 268 разів. Це є письмова фіксація в Верховній Раді. І 174 рази він був відсутній за неповажних причин. Нардеп виконав 22% своїх обіцянок. Тобто з 18 обіцянок виконано 4. Зокрема, лобіював інтереси аграріїв, поставив свій підпис під проєктом постанови про зміни до Конституції України для захисту українського фермерства та підписав проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу України, яким передбачається надання ПДВ-пільг для аграріїв до 2018 року. Обіцяв, що в його окрузі будуть нові амбулаторії та спортзали. Ця обіцянка не є виконаним. Причиною невиконання цієї обіцянки Аркадій Корнацький говорить про те, що Кабміном не виділений з держбюджету повному обсязі фінансування. Саме така відповідь є і на виконання, причину невиконання його обіцянки щодо спортивної зали в селах також. Якщо ми говоримо про виконання обіцянки, то Аркадій Корнацький обіцяв, що буде надавати юридичну допомогу всім малозабезпеченим сім'ям. Так, він особисто та його помічники надавали в селах, де він кандидує по 132-му округу, надавав юридичну допомогу. В центрі ЮА проаналізували також передвиборчу програму Корнацького на 2019 рік. Більше 40% цієї програми є аналіз і звіт за виконання обіцянки, невиконання обіцянки минулої каденції. Невиконані обіцянки в минулій каденції планує виконати в майбутній. Цьогоріч Аркадій Корнацький балотувався на пост президента України з передвиборчою програмою «Влада народу», в якій пропонує очистку української політики від олігархічних кланів. Стосунки з Росією прописані не були. Ми тричі зв'язувалися з прес-службою Аркадія Корнацького щодо інтерв'ю. Нема підтвердження, він сказав, подумаю, і я так розумію, що у нього вже все, графік розписаний, тому 90%, що ні. Остаточної відповіді він не дав, але натякнув на те, що немає часу, графік розписаний до кожної години. Аркадій Корнацький також написав пісню та надрукував її за 877 тисяч гривень накладом 1 мільйон 100 тисяч примірників. Аркадій Корнацький розпочав свою агітаційну кампанію помітну на публічній площині дещо пізніше, ніж всі народні депутати, чинні народні депутати, які обираються, тому що все ж таки у нього були судові оскарження. Попередня Центральна виборча комісія відхилила його кандидатуру і не включила виборчий бюлетень. Тому він це оскаржував у Верховному суді, поки потім вже пройшло багато часу, поки Центральна виборча комісія все ж таки внесла його, прийняла рішення по ньому. І, по суті, наразі Аркадій Корнацький розпочав агітаційну кампанію активну. Фіксується велике розповсюдження зовнішньої реклами у місті Первомайську. Наші спостерігачі були присутніми на його багатьох зустрічах вже з виборцями, тому активність вона у нього нарощується. В декларації за 2017 рік вказано, Аркадій Корнацький отримав 221 тисячу гривень зарплати, на банківських рахунках народний депутат зберігав 36,2 тисячі гривень, готівкою 775 тисяч доларів, 155 тисяч євро і понад 30 мільйонів гривень. Також у кандидата 48 земельних ділянок, 15 житлових будинків, квартира в Києві, будівля молочного цеху, будівля кафе, нежитловий будинок, комплекс нежитлових будівель, ціловбудоване приміщення, овочесховище, конюшня, адміністративна будівля та недобудована будівля готелю. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв.